У Нікополі простилися із солдатом Андрієм Асмоловим. З війни батька не дочекалися син та донька. У зону АТО чоловіка мобілізували ще минулого року. 12 лютого він загинув під Дебальцевим, потрапивши під мінометний обстріл. Ризикувати життям для 42-річного сержанта було звичною справою. 13 років Андрій віддав карному розшуку. У зв'язку з трагічною загибелью земляка у Нікополі скасовані усі розважальні заходи. Попрощатися із героєм і підтримати рідних прийшло більше тисячі людей. Як чоловік, як офіцер, він завжди був дуже надіжний. Дуже надіжний, завжди боліла у нього душа за біди і проблеми людей. В душі це така біль і для нас, і для близьких, і рідних.